Якщо ти спинку йдеш, аби боком, диві, вертаємося. І оцей флікер, він як аксесуар, модний, гарний аксесуар. Саме флікери під час одного із уроків виготовляли молодші школярі з Смілянської школи номер 3 колегіум. Флікер – це наклейка з матеріалу, що відбиває світло в темряві і допомагає швидше побачити пішохода в нічний час. Подібний майстер-клас – явище не поодиноке у Смілі. Це частина проекту. Його координаторами є Смілянський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді разом зі своїми волонтерами. Я цими вихідними був у Львові. І ми там проводили акцію майстерні з виготовлення флікерів. Ми це зробили дуже масштабно, і в нас утворився челендж міст. І після Львова ми, місто Жмеренка і ще декілька міст, прийняли цей виклик. Тобто це не те, що ми робимо у нас в класі, це йде по всій Україні сьогодні. В ролі помічників і старших наставників для другокласників виступили учні 6-го Б-класу. Спочатку вони зайнялись хедмейдом і створили свої флікери. Тепер прийшли інструктувати молодших колегіантів. Їжечки, качечки, метелики – здавалося б, звичайні оздоби дитячого одягу чи портфелів. Але вони допомагають тримати життя школяра у безпеці, бо мають світло відбивні елементи. Восени на вулиці швидко темніє, діти нерідко повертаються додому ввечері. Для того, аби їх було видно на дорозі, і необхідні флікери. На жаль, в Україні світловідбивні елементи не користуються популярністю ні у велосипедистів, ні в пішоходів. Так само не часто їх носять і діти. Можливо, їх не навчили батьки. Тому даний проект покликаний допомогти школярам зробити такі світловідбивачі своїми руками. Адже їм цікавий сам процес виготовлення. І якщо вони самі зроблять флікери, то в подальшому їх точно носить. Це все починалося минулої неділі з Львова, а місто Сміла прийняло цей челендж. І я впевнений, що після нас також інші міста підхоплять виготовлення флікерів цю майстерню. Це наразі актуально. Я думаю, що особливо в нашому місті це актуально. І це дуже сподіваємося, що це забезпечить безпеку наших дітей на вулицях. В цілому ми плануємо охопити дві школи. Це третя школа і ліцей «Лідер», в яких ми плануємо бути цього четверга. І також залучати діток до цієї майстерні. У нас попередньо був проведений майстер-клас для 6-х класів, які виготовляли такі більш вже гарні такі вироби, такі ось значки є. У нас вже зайчик дуже такий класний. І вони нам допомагають просто, щоб всі дітки впоралися, можливо, хтось там захоче чи братику, чи сестричкою зробити. А я знаю, що вже такі флікери вішають на собак, на ошейники, щоб теж, не дай Бог, думаю, що на дорогах не трапилося. В результаті флікери можуть стати значками, брелками. Другокласники обрали створити прикраси на шию. Доведено, що коли людина має на собі світловідбиваючий предмет, то вона більш захищена. В темну пору доби водії її бачать за декілька сотень метрів. Таким чином можна уникнути наїзду на дитину. Тож маленькі колегіанти про свою безпеку подбали.